Золото, меха и отмычки. Одесские полицейские задержали участников сразу двух преступных группировок. Обе специализировались на квартирных кражах. Одну банду правоохранителя задержали в Одессе по горячим следам, другую тремя днями ранее в Николаеве во время ограбления квартиры. Подальшими співробітниками поліції були встановлені особи, які причетні до скупки викрадених речей. Та за місцем їх мешкання були проведені санкціоновані обшуки, в ході яких були вилучені речові докази. Звертаюсь до всіх осіб, хто став жертвою зловмисників та впізнав свої речі, звернутися до органів поліції за телефонами, вказаними на екрані. Из украденного золотые украшения, мобильные телефоны, видеорегистраторы, более 400 коллекционных монет, женские шубы и строительные инструменты. Всех узнавших свои вещи просят обратиться в полицию.